Почекай хвилинку. А ви не, вас не представляти тоді? Ви не йдете? Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». Ми у прямому ефірі розпочинаємо політичну дискусію на тему «Передвиборча політична розмова на Золочівщині». Метою політичної зустрічі є небайдужість за долю України після президентських виборів. І на політичну дискусію з'явились такі спікери. Оксана Патрик – представник Всеукраїнського товариства «Просвіта». Наталія Малиновська – голова районної організації Конгресу українських націоналістів. Володимир Зубар – голова районної організації Народного руху України. Олеся Кухта – студентка Золочівського аграрного коледжу. Михайло Рудий – голова районної організації політичної партії «Блок Петра Порошенка». Та Володимир Костюк – голова районного осередку «Українська Галицька партія». Перше питання нашої дискусії – яким ви бажаєте бачити президента своєї країни? Доброго дня. Я думаю, що як у будь-який українець, будь-яка людина хотіла би бачити президентом в першу чергу сильну людину, крім цього, чесну. І, напевно, це би мала бути людина, яка дійсно би відображала нас, українців, наш весь український народ. Не знаю, що би ще додати. Всім доброго дня. Ну, перш за все, хочеться сказати, що є прикро те, що тут серед нас немає представників від опонента Петра Олексійовича Порошенка. Ну, але, напевно, це такий корпоративний стиль, так, уникати від дискусії. Оскільки ви знаєте, що сьогодні пан Зеленський навіть не прийшов на здачу якраз аналізів на наркозалежність, так, які були організовані найкращою в світі організацію ADA. Яке я бачу президента своєї країни? Я бачу людину сильну, людину вольову, людину, яка не боїться до різких висловлювань і дій, людину, яка не боїться нашого агресора, і людину, яка заведе нас в Євросоюз і в НАТО. Усім доброго дня. На мою думку, перш за все, президент має бути українцем. Не тільки по генах, але й по духу, волі і своїй цілеспрямованості. Він має бути впевнений в своїх діях. Він не має боятися нічого, ніяких проблем, ніяких труднощів. Він має побороти усі проблеми і зробити з нашої країни сильну і незалежну Україну. Доброго вечора, шановні золочів'яни. На мій погляд, президент України – це має бути людина, яка всім серцем переживає за майбутню долю нації, держави, бачить цю долю в європейській спільноті, бачить цю долю в таких системах колективної безпеки, як НАТО, тому що мати такого віковічного ворога, як Російська імперія, це не просто самому стояти. Треба залучати на свою підтримку міжнародну світову спільноту. Я бачу президентом України, своєї держави, людину з великим досвідом державного управління. Чомусь є така думка про те, що будь-хто може керувати державою. Це є ленінська думка, коли він висловив таку ідею, що і кухарка може керувати радянською державою. Насправді,
коли людина стає лікарем, то після закінчення медичного університету їй дають ще, наприклад, інтернатуру, аж тоді допускають лікувати людину. А керувати державою може будь-хто. Людина прийшла зі сторони, шоу-бізнес, хороші анекдоти примітивного рівня і керувати державою. Такою державою, як Україна, яка є складною державою, різноплановою, великою державою, має керувати людина з великим управлінським досвідом. Також я бачу президентом держави людину, яка має авторитет на міжнародній арені. Тому що не так просто було сформувати антипутінську коаліцію, її треба зберегти і посилити. Я бачу президентом своєї держави людину, яка підтримує українську мову, яка говорить по-українськи, мислить по-українськи і робить конкретні кроки для утвердження нашої слов'їної мови, тому що це є генетичний код нашої нації. Я бачу президентом своєї держави, який ставив пріоритет зміцнення Збройних сил України, тому що це є запорука нашої незалежності. І я міг би сказати ще цілий ряд рис, але для економії часу, для того, щоб мали можливість інші спікери висловитись, я бачу президентом своєї держави людину, яка є християнином. Тому що ми живемо в християнській державі, де домінує ця віра, ця релігія. Також я бачу президентом своєї держави людину сильну, вольову, яка вміє відстояти свою позицію на різних рівнях. Дякую. Коротко і по пунктах. Президент сьогоднішньої України – це, перше, сильна самодостатня особистість. Друге – патріот. Третє – професійний політик. Четверте – успішний комунікатор. Причому суттєво – не вміє домовлятися, а вміє переконувати. І хоча б трохи – культурна і духовна людина. Вітаю. Президентом України бачу найперше українця, патріота, людина, яка сповідує християнські цінності, стратег. Він має бути сильним менеджером, незаангажованим, навчабельним, з критичним мисленням. Це людина, яка повинна вміти визнавати і виправляти свої помилки, вільно володіти українською і іноземною мовами. Дякую. Є спікером так, політичної дискусії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Що я хочу сказати? Ну, якби були це другі дебати якісь там зараз, то на даний час я би навіть тут і не сидів. Мені просто, знаєте, я ще 2 чи 3 місяці назад питався в людей, ну, як ви дивитесь на це всі вибори і то все. Приїхав, ну, в своє даже село, там питаюся людей своїх. Ну, і дехто, знаєте, ну, дехто веде і спосіб життя по-другому, і що. Я питаюся, за кого ти будеш голосувати? Він каже, за Зеленського. Я кажу, чому? Поясни. Він каже, ну, буде смішно. Я не знаю, як це в житті, чи буде смішно, чи не буде смішно. Ми зараз будемо, я вам скажу по-простому. Я не буду агітувати чи за одного, чи за другого. Але ми є Україна. Ну і так як я рахую, що в мене 3 сини, я хочу, щоб ми жили в християнській країні. Ну, коли в нас підміняються цінності і приходять люди, які зневажають відкриту церкву, священників, і саме головне, Бога зневажають і насміхаються над ним. А ми це підтримуємо, мені трохи страшно стає, дивновато. Християни так себе не повинні вести. Розмовляю з людьми багатьма, люди відвідують церкву, вони йдуть до церкви. І старші люди, не то що молоді, а старші люди. Бо це вік є зовсім різний вік. Дехто проголосували, як говориться, проти всіх, знайшовся кандидат, за кого проголосували. Дехто хоче щось змінити, але спочатку треба подумати. Ви, як тут вже сказали, що людина повинна керувати, управляти. Господь дав кожній людині одному бути пророком, другому – учителем, третьому – лікарю. Кожній людині він дав своє.
людина сама по суті своїй все не може робити. Ми є християнська країна. Зараз молодь і старші люди, що вони говорять? Вони кажуть, давайте поміняємо щось на нове. Ну, в нас в країні йде, як на даний час, я не помиляюся, в нас йде саме настояща війна. Одне діло сидіти вдома на дивані і розсуждати, як би я хотів жити. А друге діло – це бути на фронті, як там багато молодих людей гинуть. А це є зовсім не смішно, це є трохи страшно, я вам скажу. Бо колись я служив теж в армії, і в мене в даний час я служив під Москвою. І в нас стався тоді в 91-му році, коли скинули президента тоді. І нам вийшли, теж об'явили. Кажуть, що президент захворів. І зразу і все помінялося трошки, по-інакшому у нас. Але ми вже знали, що вже в 4-й годині там Кантемирська танкова дивізія вже виїхала на Москву. Ми вже, солдати, ми вже все знали прості, що сталося щось не так. Ми живемо зараз в даний час. Трохи в нас спокійніше стало. Я ніяк не можу зрозуміти, що вам не донесли, чи батьки, чи священники, що люди так своєю головою не думаючи роблять вчинки. Нам прийдеться жити в зовсім інакшій країні. Колись в свій час, коли Ісуса Христа розпинали, євреї теж кричали, нехай кров Його буде на нас і на наших дітей. І за це Господь їх так наказав, що на 2000 років їх розселив по всій землі. Але Він сказав, в кінці світу, віку, я зберу цей народ докупи оп'ять. Але це було наказання. І тоді, в 71-му році, Єрусалим був зруйнований весь. І більше мільйона людей загинуло, євреїв, які теж думали тоді. І не відали, що вони творять. Ми люди християнська. Я не знаю, що ви собі оберете. Чи ви хочете жити? У вас вибір один, чи ви будете жити в світській країні, де не буде поважатися ні Господь, нічого. І тоді людина нічого не буде боятися. Подивіться, яка в нас є злочинність, що в нас твориться. Ви що думаєте? Кожен злочинець, він думає, що мене, чи поліція, чи щось мене не злапить. Ніхто нічого не боїться. А коли людина є віруюча, то вона побоїться зробити це саме зло. Чи ви хочете ваших дітей підставляти під небезпеку? Відкинете християнство з країни? Вам смішно не буде з того всього. Тому що за все в житті треба платити. Це все написано, в Біблії написано. Просто так в житті нічого не буває. Проголосуйте, чи по приколу, як хтось говорить. Саме більше мене дивує, що йдуть кандидати в президенти, і вони зневажають один одного. Один думає, що вже переміг, і знущається над другою людиною. Хоча це йому ніхто не давав права знущатися і говорити нагло, і принижувати другу людину. Тому що людина создана по Господу, по образу Господньому. І людину, хто ображає людину, чи насміхається з нею, значить він насміхається з Бога. І кожна людина повинна про це думати в своєму житті. Чим вона вибір зробить, чи вона щось захоче. У 19-му році вже люди так само просиділи, промовчали, коли їм пообіцяли, ви сидіть вдома. Нічого не поміняється, вам дадуть землю. Люди теж були обіжені на все життя своє. Їм було мало того, але пройшло 10-12 років буквально, і люди отримали голод, і страшний голод. І ті всі люди, що сиділи, як вони сказали, деяких людей питаються, ви підете голосувати, а деякі люди після того стали розчаровані. Деякі люди цілими ночами не сплять після того, бо вони не можуть заснути. І деякі кажуть, я не піду більше голосувати. Каже, все, каже, там нема за кого, я піду, двох викреслю. Я кажу, так. Кажу, підете двох, можливо, викреслити. Кажу, але Господь, Він все дає вибір людині. Він все дає, або так, або ні. Двоє не можуть бути однаковим. І так само ви маєте вибір. Ви можете обрати країну світську, яка Бога не буде поважати, буде жити так, як вам заманеться. І кожна людина, чи 10, чи 20 чоловік буде спілка збереться і скаже, ми теж маємо права. Хоча вони можуть бути і не по-християнськи поводитись, і не по-християнськи жити. Ви вибираєте.
або жити з Богом, коли будете мати в своєму житті трохи менше проблем. Ну, як Господь сказав, в житті є тяжко жити з Богом, бо людина не може. Так само, як батько і мати любить своїх дітей, вона їх мусить наказати. Як вона їм все дозволить, це буде біда, діти виростуть. І потім буде мати з батьком плакати. Вибір ви маєте один в житті. І так само тут є два кандидати. Що ви прийдете, що проголосуєте, але запам'ятаєте. Потім не треба, як я все говорю, не треба казати, що от депутати такі-сякі, ті начальники такі-сякі. Ви вибираєте. Люба людина вийде, чи той, що є зараз, чи другий з цього світу, він таким самим буде. Так, на даний час така в нас є система людей. Люди трошки відступили від Бога, то все. Дякуємо, отче. Так що хай Господь вам допомагає обрати вам вибір. Яку хочете країну, таку собі обираєте. Я вам сказав, є два вибори. Все, слава Ісусу. Слава навіки. Нагадаємо, що зараз у прямому ефірі відбувається політична дискусія на тему «Передвиборча політична розмова на Золочівщині». Отож, маємо два кандидати – Зеленський і Порошенко. Назвіть, будь ласка, позитивні та негативні сторони кандидатів. Чи вартує говорити про позитивні і негативні сторони, тому що кожен їх бачить по-своєму. Я би швидше казав про переваги і певні слабинки інших. І можливо навіть, неможливо навіть, а потрібно обов'язково говорити про загрози, які несе той чи інший кандидат для нас. Позитивні, ну, якщо брати позитивні, негативні. Це все-таки до переваг. Я, напевно, почну з Зеленського. Його великою перевагою є те, що він нова людина в політиці. І те, що він не має такого за собою якогось шлейфу, негативу. Плюс він людина, яка впізнавана. І, відповідно, люди його часто бачать по телебаченні, часто бачать на концертах і якось чи вважають, що він свій, і більше йому, напевно, довіряють. Це є його сильними сторонами. Знову ж таки, про слабкі сторони Зеленського я би сказав, що дійсно в нього немає досвіду. Багато хто каже також, що в нього немає команди, але ми бачимо, що команда в нього з'являється. Вона досить професійна, але, на жаль, це є та стара команда, в основному, професіоналів, які були до 2014 року, і яких ми вже бачили їхню професійну роботу. І, з іншої сторони, краще би там були не професіонали, ніж такі професіонали, які йдуть за ним ззаду. Також до мінусів і недоліків, ну, тут, напевно, до двох кандидатів. Команда, до речі, до Порошенка також до мінусів, тому що багато є кадрових питань щодо Порошенка, до команди Порошенка, яка була. І я більш ніж переконаний, що багато хто і залишиться, тому це робота для громадянського суспільства, для нас, щоб дивитись за цією командою, як одною, так і другою, в разі перемоги одного з кандидатів, і контролювати їх роботу обов'язково. Також з мінусів, що одного кандидата, що другого, можна назвати досить такий солідний шлейф олігархів. Я думаю, що ні для кого не секрет, хто стоїть за Зеленським. І ми бачимо, хто поруч з Порошенком. Тому десь, якщо брати боротьбу між... Ну, можна сказати, що це дійсно так. Це боротьба олігархатів, що з одної сторони, що з другої.
Тим не менш, з великих плюсів Порошенка це є цей те, що ми бачили його роботу останні роки, і ми точно бачимо і знаємо, що все-таки він не здав Україну. Він зробив величезну роботу, захистив Україну в останні роки. Так, за допомогою українців ми відбили російську атаку, але тим не менше велика заслуга президента діючого по створенню сучасної армії, яку ми маємо. Також до плюсів Порошенка я б відніс те, що ми бачимо, що, можливо, не так швидко, але тим не менше реформи впроваджуються. Ми їх, особливо реформа тільки децентралізації, чого вартує. Багато хто каже, що заїжджена тема, але тим не менше це дуже важлива тема. Створення української церкви, це незалежної, це дуже велика подяка і перевага того, що він зробив. Також до плюсів, що б я ще відніс, децентралізація велика як реформа, це великий плюс. Я думаю, напевно, інші продовжать також. Дякую. Що стосується плюсів і мінусів, сильних і слабких сторін Петра Порошенка, так, найбільшою його сильною стороною я вважаю міць характеру і ненависть до Росії, оскільки тільки сильна вольова людина може на весь світ заявити «Прощай, немита Росія». Так, досі багато хто навіть боявся подумати про це, так, а Петро Порошенко заявляється на весь світ. Він... «Прощай, немита Росія» – це плюси, безперечно. Так, сильною стороною також є, звичайно, що нестримне бажання рухати Україну вперед, рухати, розвернути Україну на 180 градусів від нашого вже багаторічного ворога, який з року в рік бажає отого якраз реваншу. Ворог розуміє, що реванш йому не виходить, і включає зараз так всі тільки можливі механізми для того, щоб все-таки цей реванш здобути. Сильною стороною Петра Олексійовича є те, що він говорить українською мовою, він... Так, є ініціатором закону про мову. Він побудував сильну армію в Україні, оскільки ні для кого не є секретом, що в 2014 році так, наша армія була, перепрошую за слово, гола і боса. Так, вона була розграбована до того. Знову ж таки, для чого це робилося, всім зрозуміло. Звичайно, що повстав народ, підключились волонтери, але... Джавеліни, наприклад, так, це є заслуга пряма Петра Олексійовича Порошенка. Що таке джавелін? Я думаю, ви знаєте, це найкраща в світі протитанкова зброя. Один постріл, один танк. Після того, коли ми отримали джавеліни, російські танки відмовилися виїжджати на бойові позиції. Я думаю, що це є непоганим показником. Так, слава Україні! Це є вітання для військовослужбовців. Так, ми маємо тепер гімн, марш нової української армії, слухаючи який, ну, просто волосся стає дибки, оскільки не можемо ми втрачати оте все надбання історичне, так ми повинні це розвивати і продовжувати. До мінусів, які стосуються так Петра Олексійовича Порошенка, ну, не допрацював. Не спорю, не допрацював в деяких моментах, в моментах корупції, так, в моментах відповідальності за катів Майдану. Хоча президент своїм указом нікого не садить, хоча було відкрито 4700 кримінальних справ, але я вважаю це недопрацюванням, так? Я вважаю це, звичайно, що недопрацюванням, так, вважаю це мінусом, але ми повинні розуміти, що сьогодні ми обираємо не так президента, як ми обираємо майбутнє. І ми повинні зрозуміти, що Порошенка ми покарали в першому турі. Ми зараз не маємо права покарати Україну, оскільки
президентом буде Порошенко, ми зможемо йому так висловити свої, поставити йому свої претензії, і більш ніж впевнений, що він це послухає. А от давайте подумаємо, які претензії ми можемо висловити Путіну. Ну, я думаю, тут питання також, відповідь на це запитання є очевидною. Що стосується сильних сторін Зеленського Володимира, для України я їх не бачу. Для Росії їх є маса. Для України плюсів я не бачу. Щодо мінусів, це людина абсолютно не підготовлена ні до політики, так, ну, не говорячи вже про президентство. Окей, ну, якщо ти дійсно патріот, якщо ти маєш таке бажання, чому б тоді не пройти шлях від голови об'єднаної територіальної громади, якоїсь рідної для тебе, так? Чому тобі би там не піти спочатку депутатом? Ну, чому відразу йти в президенти? Тобто, ну, Україна – це і не серіал. Воно так не буде. А коли ми бачимо, що людина, ну, в серіалі гарно все поставлено, виглядає воно, нібито оберточка дуже гарна. Але, ну, людина боїться дискусії, людина боїться дебатів, людина, ну, сама пропонує, потім сама десь не виконує того всього. Ну, чесно, я того не розумію. Я не бачу плюсів Зеленського для України, але бачу масу плюсів від Зеленського для Росії. Дякую. Можна я утримаюся від запитання? Шановні золочів'яни, я почну з плюсів і мінусів чинного президента Петра Порошенка. І це не жартома. Якщо говорити про плюси, що вдалося реально зробити Порошенкові, то цієї передачі дуже виявилося б мало. І це не з точки зору, щоб похвалити Порошенка, бо дійсно робились конкретні справи. І не лише президентом, а його командою, всім народом, всією нацією. Тих 5 років було дуже багато зроблено для утвердження української національної ідеї, для утвердження державності. І це в умовах війни. Лукавої війни, розв'язаної російським агресором. Але я акцентую увагу лише на 2-3 пунктах. Ось, хоча тими пунктами далеко не все вичерпується. Важливий позитив Порошенка як президента полягає в тому, що за час його президентства не було втрачено фактично жодної частинки української території. Нагадаю вам, що Крим був окупований, коли ще не було легітимної сформованої української влади, тільки формувався уряд Яценюка, вже тоді з'явилися чоловічки зелені в Криму, і остаточно Крим був анексований при виконуючому обов'язки президента Турчинові. Також Донбас. Основна частина Донбасу була окупована і створені так звані ДНР і ЛНР також до президентства Порошенка. Коли Порошенко став президентом, почався поступовий наступ і визволення частини території Сходу України Донбасу. Але той наступ зупинився в час серпня 2014 року, і це було пов'язано з тим, що було пряме вторгнення російських військ. І далі продовження наступу могло привести до широкомасштабної війни, військового конфлікту з Росією. І добре десь за столом сидіти чи на дивані, говорити, от що не дав наступ, до кінця це треба було, що було вибити. Але за тим стоять ті, хто зі зброєю в руках, чиї діти. Жертв могло бути дуже багато. І зрозуміло, що не маючи ще достатніх сил накопичених, не маючи ще професійної армії, пішли на ті умови, які не вигідні в великій мірі Україні, але вдалося зупинити війну. І далі втрат території не було. Не було великих таких успіхів, перемог, але втрат території не було. Втримали українські території протягом тих 5 років, хоча були праві ідеї створення і Новоросії, і були ідеї спровокувати Україну на широкомасштабну війну, була ідея розв'язати терористичну війну в різних куточках держави, підрив авіаційних складів, створити атмосферу такого залякування, але все-таки при всіх недоліках Служби безпеки вдалося в деяких місцях багатьох локалізувати ці процеси. І в цілому ми спокійно ходимо по вулицях наших міст. Спокійно. Хоча ми часом забуваємо, що там на Сході йде війна. І вона коштує немалих зусиль, в тому числі і голови держави. До плюсів Порошенка я можу також віднести те, що дійсно створена професійна армія. Ніхто дітей строковиків на передову не посилає. Це навіть вже
будь-який людина взагалі безглузда того не скаже, бо знає, що такого нема. Так, строкову службу треба пройти. Але потім свідома людина, вибір свідомого мужчини, підписання контракту, за який людина одержує заробітну плату, можливо, ще недостатню, але це свідомий вибір дорослого мужчини. В моєму середовищі є дуже багато друзів, які пройшли горнило афганської війни. Я часто з ними спілкуюся. Тоді в Радянському Союзі ніхто молодих хлопців не питав, хочеш, не хочеш. Кинули чужу державу, а тут захищають свою державу лише ті, хто сам добровільно на це зголошується. Професія захисника держави – це дуже почесна професія. Також до таких позитивів Порошенка відноситься те, що він повернув автокефалію православної української церкви. Протягом багатьох віків Росія використовувала православ'я як російське, як свою п'яту колону. Всі прекрасно розуміють, що там між КГБ і російським православ'ям великої різниці немає, тому що я думаю, що теперішній президент Росії Путін і Кирил, глава російської православної церкви, це колишні колеги по КГБ. Один став президентом держави, інший главою держави. І це великий колосальний удар по впливу ідеологічному на Україну Росії. Я би міг продовжити такий перелік позитивів президента Петра Порошенка, але ми домовилися, що я зупинюся і все-таки вкажу на негативи. Тому що, коли я буду голосувати за Петра Порошенка в другому турі, то не через те, що я вважаю, що всі є дії правильні. Я би міг також цілу передачу висловлювати свої критичні зауваження по відношенню до Петра Олексійовича Порошенка. Але в даному випадку я вважаю, що саме він здатен зберегти Україну. Коли йому протиставили кандидата, який є маріонеткою олігархів, а може стати ще маріонеткою і Кремля. Тому ми не повинні допустити такої небезпеки. Хочу наголосити на тому, що недоліком політики Порошенка є недостатнє приділяння уваги соціально-економічній сфері. Ось. І все-таки дорогі ціни на газ, недостатня заробітна плата. І я думаю, що Порошенко повинен зробити належні висновки, якщо йому вдасться відстояти посаду президента. Український газ повинно одержувати населення. Ось. Олігархам дорогий російський газ, імпортний, інший газ. Інші такі повинні бути зроблені конкретні ходи, які би показали людям, що повернута увага до соціально-економічної сфери. Це Ахіллесова п'ята, і якраз таке незадоволення людей соціально-економічним становищем використовують опоненти Порошенка. Хочу нагадати історичну паралель, що в свій час Іван Мазепа дуже багато зробив для культури, для української держави, повстав проти Москви, але настроїли козацьку сірому проти нього, показали, що Мазепа олігарх, він багатий чоловік, розумієте, і сірома піддалася на ці провокації. Напрошується паралель історична і на теперішній час. Таке враження складається, що зелений туман уповив мислення людей, паралізував, і люди не можуть прийняти якогось нормального, свідомого рішення. Тепер переходимо до Зеленського, бо скажуть, що дискримінація. Якщо говорити про позитиви, я довго думав, щоб для об'єктивності щось сказати добре, і я не знайшов лише один позитив. Позитив той, що він не був при владі, і тому він може сказати, що я за нічого не відповідаю в державі. Але громадянином держави він був. Пане Зеленський, де ви були, коли був помаранчевий Майдан? Ви тоді вже були дорослою людиною. Де ваша була громадянська позиція? Де ви були, пане Зеленський, тоді, коли відбувалася революція гідності, коли додушували Майдан, коли розстрілювали Небесну Сотню, де ви були? Ви проявили тоді громадянську позицію? Осудили ті дії чи ні? Де ви були? Ось, де ви були, коли почалася російська агресія проти України? Чому інші кандидати в президенти, наприклад, такі як Руслан Кошулинський, пішли добровольцями, сержантом воював на фронті? А де ви були, пане Зеленський, розумієте? Чим ви тоді підтримали нашу державу? І хочу наголосити ще такий момент, що, можливо, єдиний плюс – це ваш 95-й квартал і гумор. Але ваш гумор примітивний, тому що я цінитель українського гумору,
тонкого вишуканого, гумору Остапа Вишні, гумору Глазового, Тарапуньки і Штепселя. Ось, а ваш гумор на низьких інстинктах будується, на примітивних підсвідомих реакціях людини. Тому навіть як гумориста вас не можна оцінити. Якщо ви такого рівня гуморист, то як ви будете керувати державою? Я би міг продовжити перелік тих різних моментів, але ключовий момент навіть не в тому, а в тому, що ви не є самостійною політичною фігурою. За вами стоять конкретні олігархи, добре відомі в Україні. Ось, ви їхньою є маріонеткою, вони є замовники тих політтехнологій, які зуміли провести вас в другий тур. І ви будете виконувати їхню волю. І на завершення хочу сказати про те, що до недоліків Порошенка відноситься це також, що він також є олігарх. А я є прихильник і Народний рух України, прихильник, щоб держава має панувати середній клас самодостатніх людей. Це основа нормальної європейської демократії. Але Петро Олексійович, він самодостатній олігарх, він це декларує. Він не ховається за якоюсь спиною. Якщо б бюлетені був не Зеленський, а Коломойський, можливо, я би подумав, бо він теж в свій час зробив для України на Дніпропетровщині певні кроки по формуванню добровольчих батальйонів, коли треба було зупинити російського агресора. Але чому ховатися за чиєю спиною? Чому не протиставити відкрито своєї політичної позиції? І ще один аспект, що європейська демократія передбачає, що той чи інший кандидат має бути представником певної політичної партії. Чи добрий Трамп, чи поганий, ми знаємо, що це республіканець. Зробить щось погано, республіканці будуть мати відповідну негативну оцінку на наступних президентських виборах. Скажіть, будь ласка, яку ви політичну партію представляєте? Хто за вас бере відповідальність? Відкритись, будь ласка. Яку ви ідеологію сповідуєте? Тому що ми є прихильники національної ідеології, де корінна нація має мати свою мову, культуру. І на кінець я сходжуся на думці Олесі, вона сказала на початку саму дуже гарну фразу. І я хотів починати з тої фрази свій виступ, але вона сказала, то я вже і не повторював, що українським президентом має бути українець, етнічний і по духу. Ось, тому що може бути українцем і шотландець, як був Максим Кривоніс, наш славний полководець. Українцем може бути і чех, як в свій час Пилип Орлик, автор нашої конституції, по національності він був чех. Якщо в серці горить Україна, то тоді ніколи людина не посміє насміхатися над цим українським, глузувати, хіхікати, коли вирішується доля, в який напрям піде держава. Тому, як би мені не хотілося, але я в політиці, напевне, недостатньо досвідчена людина, я не зумів знайти ваших плюсів, окрім ваших хитрих політтехнологів, які зуміли напустити зелений туман, свідомість людей, які, я думаю, розвіються, і Україна буде мати своє майбутнє. Вибачте, якщо може, надто емоційно. Друзі, мені хочеться трошечки під іншим ракурсом глянути на це питання і проаналізувати його в тому ключі, як задали нам питання позитивні і негативні риси. А я хочу сказати про те, що для успішних людей позитивні і негативні риси розглянути дуже важко, а скоріше всього, що і неможливо. Тому що люди вміють подавати себе. Тим більше в кандидатів на посаду президента працюють цілі групи технологів. І в результаті, друзі, ми з вами сприймаємо маніпулятивний вплив. Ми реагуємо, скоріше всього, підсвідомо на маніпуляції, на які нас підсадили. Ну, можу вжити таке слово. Чому так? Може, зараз і ми отримаємо деякі відповіді на наші питання. Чому такий вибір був зроблений в першому турі? Друзі, наша особистість людини функціонує, ну, мінімум на 4 рівнях. На рівні тілесному, на рівні емоційному, на рівні серця завжди його показують, на рівні ментальному, на рівні розуму і на рівні духовному.
Отже, наші вибори відбувалися у двох різних системах. Частина виборчих кампаній будувалася на рівні емоційному, частина виборчих кампаній будувалася на рівні ментальному. І що відбулося? Емоції ми завжди приймаємо швидше. Емоції – це класно, емоції – це драйв, емоції – це позитив, емоції – це радість. Хто нам дарував такі емоції? Звичайно, актор. Успішний актор – 95-й квартал. Тепер на фоні відбувається оця виборча кампанія на фоні виснаження і втомлення нашого суспільства. Направду, емоційне, психологічне виснаження. Тому що п'ятий рік іде війна. П'ятий рік матері дивляться на своїх синів, і їм тисне і терпне серце. І немає значення, скільки років тому синові. Виснаження в наших військовослужбовців, які воювали. Вони повертаються сюди, повертаються в мирне життя, переважно з іншим світоглядом. В них міняються життєві цінності, в них міняються вимоги, вони знають ціну життю, вони знають, що життя втрачається вмить. І тому вони багато чого хочуть, вони багато чого очікують. І вони не можуть сприйняти того факту, а що ж відбувається. Це також виснаження. Але виснаження ці між собою різні. Ще хочу зазначити такий момент. До цієї виборчої кампанії велика кількість наших виборців – це люди, які, на жаль, позиціонують себе так, що я, фронт десь там, а я тут, мені комфортно. У мене на день народження відбувається в кав'ярні, на день народження моє фейерверки і перше, друге, третє. І я не хочу знати про війну. Мені так комфортно. А коли там десь якесь сумління починає працювати, десь там щось зашкребе, тоді ми включаємо собі на повний голос 95-й квартал і бачимо, я не один. Півдержави сміється, мені класно, я маю виправдання своєї позиції. Тобто тут наші емоції, потреба в позитиві, вона наклалася на бажання оцієї певної такої... Розумію, що можу образити певну кількість нашого населення, однак мушу назвати інфантильністю, тому що є в нашому суспільстві значна кількість інфантильності. І оцей от сукупно виборець і повівся на свою емоцію, на потребу радості. І відзеркалився він, його потреба відзеркалена була в кандидатові Зеленському. Коли порівнювати з кандидатами іншими, зокрема зараз у другому турі виключно порівнюємо з чинним президентом, посили, які йдуть від чинного президента, ведеться натужно робота, переговори на міжнародному рівні. З поперемінним успіхом, правда, більша кількість нам йде в плюси. Наступні посили. Відбувається війна. В нас є свої досягнення, але ми мусимо працювати і працювати, тому що ми далекі ще від сильної, самодостатньої української армії. І інші моменти. Тобто проблемні питання декларує, стверджує і показує шляхи вирішення, або й не завжди знаходяться шляхи вирішення, чинний президент. І знову, які на рівні наших емоцій, як ми відреагуємо? Якщо ми чисто керуємося своїм серцем, емоційними, чинний президент з своїми проблемами, з державними проблемами, але нам хочеться, щоб це були вони, щоб він їх повирішував, а нам було ж комфортно і весело. І інший кандидат, який позиціонується з позитивними емоціями. Кого на рівні емоційного вибору ми робимо? І тому ми маємо такий результат, як маємо. І нема чого дивуватися, ну, він був очікуваний, тому що ми втомилися, суспільство втомилося. І потребуємо якогось драйву. Ми його отримали. Хоча це дуже добра, як на мене, отой червона мітка, оті червоні прапорці для чинного президента. Дивися, друже, що відбувається. І аналізуй, чому. І так, погоджуюся,
що такий самодостатній і впевнений політик з великим досвідом, як чинний президент, і він сказав: «Я почув і я зрозумів». Це велике досягнення, правда. Тепер же, знаєте, є так прийнято говорити в міжнародній політиці. Перший тур, в першому турі вибирають емоціями, в другому турі вибирають розумом. Тому коли ми зараз перебуваємо на етапі другого туру нашого вибору, ми маємо включити аналіз. Ми маємо зрозуміти, що є базові речі, по яких ми можемо порівняти, який кандидат несе яку ідею і які будуть перспективи після його інавгурації. І мені б хотілося хоча б по одній такі, по одному чиннику порівняти, тому що, на жаль, ми не маємо, не бачу тих чинників, по яких ми можемо порівнювати. Якщо чинного президента спостерігали ми 5 років і знаємо його, що він собою являє, то кандидата Володимира Зеленського ми не знаємо. От у мене асоціація така йде, якщо на асоціаціях, що мені дають дуже гарно, класно, барвисту цукерку. Я хочу її розгорнути і спробувати на смак. А мені кажуть: ні-ні, дивись, як блистить, дивись, які гарні барви, а дивись, як зав'язано, а дивись, як шарудить. І в жодному разі не можна розгортати. Я бачу гарну барвисту цукерку, вона мене манить на рівні емоцій, але я хочу зрозуміти, яка вона на смак і чим вона для мене обернеться потім. А я не маю цієї можливості. Оцей момент, друзі, для мене дуже важливий. Це знак питання і знак оклику в одному наборі. І тому я не знаю, а якщо я не знаю, то я не довіряю. Ми занадто багато пройшли, занадто дорогою ціною українське суспільство заплатило за той стан речей, в який зараз є в Україні. І в першу чергу я маю на увазі оті 350 тисяч офіційних учасників бойових дій. А скільки ще тисяч добровольців, які не обліковані? А скільки смертей? Причому смертей кращих захисників України. Це та ціна, це те, що ми бачимо, це те, що має пекти, боліти і світитися. І не дозволяти нам легковажності у нашому виборі. Я знаю ситуацію, яка відбувається зараз. І за це я буду голосувати. Невідоме для мене, хай залишається на периферії, хай мене далі розважає, причому розважає тоді, коли справді жарти будуть достойні нашої уваги. Отже, якщо порівнювати, я думаю, що мені ще нададуть слово, і я хотіла би порівняти по такій рисі відповідальності. Але зараз я розумію, що я вже втомила аудиторію, тому дякую. Я почну із сильних сторін Петра Порошенка. Отже, можна говорити сміливо про його цілеспрямований проєвропейський курс, який вже багаторічно підкріплений, і ми бачимо, і є конкретні реальні позитивні результати. Грамотна зовнішньополітична політика Петра Порошенка укріпила нас в очах інших політиків. Ми стали на рівні з ними вести перемовини, і нас сприймають у всіх цивілізованих країнах і усіх представницьких органах. Я хочу до сильних сторін віднести підняття обороноздатності нашої армії. Вже не буду розшифровувати, бо багато було сказано. Започатковані реформи, серед яких є децентралізація, реформа в освіті. Я хочу віднести до сильних сторін і його аналітичний склад розуму ми бачимо, власне, тепер. Бо до цього часу я не знаю, як пояснити, що замало часу приділялося на аналіз ситуації, але тепер, після першого туру, Петро Порошенко почав думати, аналізувати, і ми вже бачимо, що він готовий робити серйозні кроки.
Це його сильні сторони. До слабких сторін я би віднесла кадрову політику, бо ми бачимо, як в окремих галузях є люди, які не відповідають ні по нормі того, що професіоналізм український, ні в деяких інших аспектах. Не буду зупинятися, бо буде дуже широка дискусія. Занадто слабка ведеться інформаційна боротьба з країною-агресором. Минулого тижня я чула по телебаченню таку новину, що Америка попередила Росію, якщо будуть втручатися в їхні наступні вибори, то вони збираються закрити декілька російських банків на декілька днів в Америці, а після якихось наступних фактів вони взагалі готові заморозити активи російських олігархів чи просто росіян. Отже, така сильна країна Америка вже готується і знає, що буде втручання у вибори. Мені здається, що ми недооцінили цього. Звичайно, ми говоримо про нерозслідування злочинів Майдану. Нас це болить, особливо тих, хто був на Майдані, особливо тих, хто втратив найцінніше, найдорожче своїх дітей. Я не оправдовую оці непроведені до кінця дії, не знаю, немає можливості проаналізувати, чому, але я собі задала такий факт. У 2010 році літаку під Смоленськом загинув цвіт нації Польщі на чолі з Качинським. Пройшло вже більше 8 років, іде вже 9 рік. І до сих пір не може країна знайти винуватців, до сих пір не може провести розслідування. Отже, не все так просто. Тому треба дати шанс, щоб оця слабкість перейшла в сильну сторону. І я сподіваюся, що після виборів Порошенко доведе цю справу. Це буде справа честі. Я би назвала також його недостатню боротьбу з корупцією. Бо ми завжди говоримо про корупцію, але мені здається, що тут ми ще також, кожен з нас, повинен долучитися і стати співборцем. І почати боротися на своєму можливому рівні. Бо знаєте, якось так виходить, ми такі от сидимо, всі знаючи, всі вміючи, а коли розібратися, почати зі свого невеличкого міста, ну також це нам не так просто. І знаєте, колись покійний Борис Золотник казав мені таку фразу, що легше боротися проти політика в Києві, ніж проти когось в Золочеві. І нам це складно, але треба починати. Треба починати це серйозно запроваджувати в собі, і тоді буде некомфортно коло нас тим, хто збирається щось вчинити неправильно. Отже, ми будемо перші бійці отого фронту боротьби з корупцією. Ну і, звичайно, хотілося б реформи. Реформи судів, хотілося б реформи прокуратури, щоб якщо ми вже вийшли на такий проєвропейський курс, щоб, власне, у всьому піднятися на вищий рівень. Тепер скажу про Зеленського. Отже, у Володимира ми бачимо, як сильну сторону його артистизму. Він креативний у пошуку способів подання інформації для глядача. Він вміє зібрати довкола себе команду, з якою він якраз і подає нам цю інформацію так, як йому хочеться. Ну і, напевно, те, що він вміє з усього зробити шоу і заробити на цьому гроші. Бо деколи навіть проста річ, а так повертається цікаво. Ну це така креативна риса його як артиста. Його амбітність як артистичну можна схвалювати, але його амбітність політичну, коли він зробив заявку на президентство, оправдати без досвіду, без професіоналізму, без навиків дуже складно. Це не можна віднести до сильної сторони. Зі слабких його сторін те, що він не спрогнозований, постійно міняє правила гри. Мені здається, що так в цивілізованому світі взагалі не заведено робити, тому що правила гри оголошуються на початку і не змінюються. А якщо змінюються, то так, щоб всі сторони
хотіли і були згідні з зміною тих правил гри. Його закритість від медіа також насторожує, тому що навіть нам сьогодні не так легко сидіти перед камерами, але він артист. Він, це його багаторічне заняття, він би не мав боятися журналістів, він би не мав боятися простих людей, якщо він знає, що він готовий йти на президентство. Він не має абсолютно досвіду у державотворчих інстанціях і не знає механізму законотворчості, і це пояснює, власне, те, що прописане в Конституції наш курс до Європи і НАТО, а ну, його намагання провести референдум ну, дуже насторожує. Разом з тим, проведення референдуму – це великі кошти, величезні. Якщо в Криму референдум обійшовся в 16 мільйонів чи мільярдів, вибачте, я точно так не знаю, гривень, то уявімо собі, що буде на території всієї країни. І починати з референдуму, коли записано в Конституції, це викликає велику підозру і недовіру. Він проявляє неповагу до наших українських цінностей. Це прикро. Це неприємно і не додає людині позитиву, тому що кожна країна світова, європейська, вони стараються проявити свою таку автентичність, свою ідентичність. І ви знаєте, наскільки нам приємно, коли приїжджають до нас різні політики, гості, чи навіть от військові з Канади, які зараз перебувають і вже не перший раз в нашому місті. І коли починають українською мовою до нас звертатися, хоча б невеликі репліки, ну зразу стає тепліше, ну зразу стає приємніше, відповідно, налаштовує на контакт з людиною. Мені прикро, що Володимир Зеленський майже не розмовляє українською мовою. Я ну, не можу зробити висновку, чи він розмовляє іншими іноземними мовами. Але коли раніше дивилася, грішу, квартал, і я бачила моменти, коли він розмовляв українською, то це було завжди подано, знаєте, в такому негарному якомусь, не в такому високому, на меншу вартості, так. І знаєте, оці светри, ті такі вже давно заїжджені, заходжені. І завжди якось от українською мовою розмовлялося так, що ну, хотілося б бажати людині, яка вважає себе українцем, найперше говорити українською мовою. Ну і те, що він вже не виконує своїх обіцянок. Заявка на нові обличчя. Ми бачимо нові обличчя серед тих, хто був в партії регіоні, серед тих, хто разом з ними привів до того, що у 2013-му стався Майдан. Якщо говорити про нові обличчя, то треба дуже конкретизувати. Якщо це мають бути політичні обличчя, то це мають бути справді нові політичні обличчя. Якщо нові обличчя, то це просто. Змінив зачіску, поміняв колір волосся, пластичну операцію. Ось тобі нове обличчя. І кожен скаже, що він новий. І тому невиконання обіцянок вже – це його слабка сторона. Дякую. Дозвольте доповнити. Ну, я приєднуюся до гарних наших, хто говорив тут про ті чи інші сторони. Ну, чомусь забули сказати, що ми відбули Галицьку весну, і ми на ті акції ліквідували всі комуністичні символи на Західній Україні. І лише при владі теперішні Порошенка і його друзів, їх команди тої, вдалося декомунізувати цілу Україну. То є раз. Ну, я не буду говорити так, як всі дівчата, я практик більше. По-другому, хочу сказати, що ми сьогодні повинні закликати весь наш Золочівський район і всіх, кого нас буде чути, прийти на вибори в першу чергу і проголосувати за Україну в першу чергу. А Україна, це я розумію, та команда, яка сьогодні веде нас до Європи, до НАТО і до доброго життя, я так розумію теж. Хочу ще сказати вам одну справу. Значить, ми відбули також, я особисто і всі революції відбув, і Майдани, і все, що хочете, і в міській раді працював. Ну, хто мене знає, той
Той знає, що активним був я постійно. І я відбув одну революцію, другу податковий майдан, і я не хочу більше туди їхати. Я не хочу себе підставляти через наших несвідомих людей, які в дійсності не розібралися в тій ситуації і хочуть надалі голосувати так, як їм хочеться, а не так, як треба. В свій час в нас появився Писарчук, і ота команда то свинями купляли, то грішми підбавляли людей, особливо по селах агітували, і багато людей проголосувало за Писарчука. А потім і за Януковича. Я їм кажу, хлопці, ви винні в тому, на ваших руках кров. Сотня наша небесна, тисячі людей, які загинули на фронті, а вони не визнають свої вини. І вони далі сьогодні хочуть знову нам кота в мішку привезти. Я не хочу їхати більше на Майдан. Люди добре утямтеся. Сьогодні кажуть, от, наприклад, я з людьми говорю, кажуть, от що Порошенко, я кажу, армію створив. Та армію Порошенко не створив, добровольці, значить, я вірю, гарно, молодці, волонтери, але джавеліни, як сьогодні казав чоловік, а 8 катерів, а 2 кораблі Америкою, а скільки всякої допомоги. Це ж треба організувати, шановні товариші і друзі. Тому я кажу, людина, яка показала себе при всіх його недоліках, бо багато є претензій до нього. Але кажу вам ще раз і прошу вас, голосуйте за Порошенка, бо це є надія на майбутнє. Дякую. Нагадаємо глядачам, якщо у вас є питання, телефонуйте за номером телефону 067 35 40 434. 067 35 40 434. Прошу, отець Вікторе, вам слово. Ще раз слово схожу. Що я хочу сказати зі сильних сторін. Я як людина трохи посрання. Я говорю, це було так, ні фільми не дивився, ні квартала. В житті бачу, може, пару раз в житті, так уривками, бо так ніколи не дивився. Я хочу, починав з Порошенка, з сильних сторін. Він дав Томос. Це така річ, із-за яку зараз ми воюємо. Всі думають, що це не так, а це так. Тому що ми, за нього люди боролися 330 років. Це не просто так було взяти і домовитися, і все. Це було бути сильною людиною. Бо як одна людина мені каже, це Господь дав. Господь вам, якщо ви просите, в житті нічого не будете, він вам нічого не дасть. Бо Господь сказав, по просьбам вашим буде дано вам. Це є саме головне. І мені дуже сильно не сподобалось, коли людина, вона щось здобуває в своєму житті, і вона хоче похвалитися чи ще щось. І вона використовувала його, але бігали за ним там і кричали, що він тому сторі і так далі. Це є дуже негарно, тому що ми пару століть його не мали. Від нас його забрали просто буквально в 1687 році, як мені пам'ять не забрали хитрістю, підкупом. Це таке саме, як до вас би прийшли і ваш дім забрали. Ви б жили в ньому, але вже документів би не мали. А потім би прийшли і сказали, що можете йти з того дому, бо дім не ваш. Це є дуже серйозний документ. І в нас всі зараз проблеми Україна має із-за релігії. Це тяжко визнається, розумієте? А основне то все другий план. І Росія би сюди так не лізла, якби релігія, тут, якби тут була мусульманська країна чи якась, вона би сюди так не лізла. Але тут є християни, живуть. Як хтось в Росії їздив чи був, він знає, яке там становище, яке там є. Там зараз українські заробітчани поїхали з Росії. Приїдуть мусульмани, другі приїдуть. А християни вже туди не приїдуть в Росію працювати. І тому я рахую, що Порошенко зробив, він війде в історію. Може, дехто його не визнає там чи ще щось, але він зробив надзвичайно багато для церкви. Тому що він дав, ні один президент цього би не дав, ні в майбутнє, чи щось. Тому що той, хто зробив, він це зробив. А хтось би сказав, там, чи він, я би це зробив, чи це зробив. Вам багато політики йдуть і обіцяють, що це і це зроблять. Але ніхто не зробить цього. Це саме основне його. І тому мені дуже дивно, що люди, навіть віруючі, християнські, і вони його відкинули, вони кажуть, давайте будемо за нове лице
голосувати чи ще що. Це мені трохи дивно, я трохи з точки зору і духовної, я не розумію. За остальні сильні сторони я не буду говорити, тому що і за погані не буду говорити, бо тому що хай судить Господь. Як кажуть, він злодій чи ще хтось. Я не бачу, що він там крав чи ще щось. Я не суддя, щоб його судити. За кандидата Зеленського я скажу, він мені не сподобався просто чисто як духовна особа, тому що людина, яка бездуховна, яка не має, не вірить ні в що, це і дуже погано в житті. Ви це не сузнаєте, бо дехто молить, ви думаєте, такого життя прожити легко. А ви так проживіть життя, одружіться, щоб ви мали діти, щоб ваші діти всі були здорові, щоб ви їх поженили. Ви пройдіть все це життя і тоді скажете, я прожив життя. Але щоб вони були всі живі, щоб батьки були живі і здорові. А то в нас зараз дуже багато дітей родиться без батьків. Родиться, що вже дідів немає і так далі, і так далі. Але дитина повинна, коли вона родиться на світ, вона повинна бачити і батьків, і діда з бабою, і всі свою родину. Ну коли вам зараз стоять яку суть... Знаєте, як мені одна людина сказала, інтернет, а ви голосуєте просто за інтернет. Ви знаєте, я так з одною людиною говорив, я кажу, ви знаєте, от зараз є часи, такі є написані в Біблії, що приходять, так само будуть останні часи, що прийде людина така керувата, антихрист він називається, і тоді буде так само в світі, розруха, люди будуть розчаровані, і вони виберуть його, бо він прийде новий, і в нього будуть рукавички чисті. І він буде не запачканий ні в політиці, ні де. Він візьметься не звідки. І його люди оберуть, бо скажуть, хватить нам вже тих війн і так далі, і так далі. Це є все описано в Біблії. А ми, як маленька країна, експеримент зараз проводимо. І ми вибираємо собі. Я не знаю, чим люди думають. Тут проста річ. І знаєте, як я кажу деякому, ви, кажу, ви читали «Мастер Маргарита» чи ще щось? Там був такий Воланд, а біля нього бігали 4 шути, клоуни. Розумієте? Навіть по церковному людина, яка є, насміхається над людьми другими, вона навіть по канонах, вона не може бути по старих канонах, так як є написано, вона навіть на цвинтарі не може бути похована. Було написано. Ну, зараз часи помінялися, все це нівелюється. Тому що Господь, як я вже повторював, людина зроблена, як говориться, по образу Господньому. І над людиною ніхто не має права сміятися чи насміхатися, чи робити щось з людиною. Це є гріх, і це є страшний гріх. І ми зараз вибираємо, чи над нами будуть сміятися. Що мені не сподобалося, що людина йде в президенти, і вона втікає від журналістів. Сьогодні одне говорить, завтра друге. Якісь умови стави. Як ти людина береться за таке. А хто може, а хто обманщик є? Диявол переводиться як наклепник і обманщик. Батько брехні. Людина, якщо в неї від Бога, від чесна, вона так не обманює, вона йде чесно. Сказала, я прийду, значить я приходжу. А не якісь... Постоянно знаходжу собі якісь, як то говориться, якісь ідеї, щоб аби тільки причини, аби не прийти. Відговорки, як мені підказують. Ми голосуємо, зараз я вам поясняю, за вибір або християнський, або, ну всі скажуть, ну він же там не буде керувати чи щось. Ні, він буде наверху. Є сьогодні, як кажуть, там Коломойський є, там чи ним управляє, чи хтось, Бог знає, хто ним управляє. Я не знаю. Ну завтра Коломойський той помре, чи ще щось. А людина при такій владі, яка є невіруюча, яка зневажає Бога і сміється з наших християнських цінностей, вони не лишаться сам при владі. Це вже було в 17-му році. Тоді церква теж думала, що нас це минеться. Ну, але це не минулося. І зато що промовчали деякі священники, дехто промовчав, а сказали, це політика. Це все було закрито і великою кров'ю. І уявіть собі зараз, що зараз дан Україні Томос. І уявіть собі, що зараз буде, що буде з тим Томосом. І ще яка кров може пролитися за того. То, що зараз є на Донбасі, ще може показатися, що є так дитячі забавки.
Ви то не розумієте. Релігія – це дуже. Всі війни в світі були за релігію. І люди повинні думати своєю головою, хто вони є. Хочете бути бездуховними бути? Тоді будьте. Не хочете – думайте. Дякую. Все, слава Христу. Цитату зачитати якраз в цій темі, якщо я дозволяю. Нехай люди на вулицях шепочуться, що правитель обкрадає їх. Чиновники спилися, а воїни голодні й босі. Нехай мешканці калічать ім'я свого правителя і вимовляють його неправильно. Нехай їм за ситого життя здається, що вони голодують. Нехай заможні жителі заздрять навіть тим, хто в інших краях пасе худобу. Розпалюйте внутрішню пожежу не вогнем, а словом. І дурні почнуть скаржитись і проклинати свою батьківщину. І тоді ми пройдемо через відкриті вороти. Суньцзи – мистецтво війни. Китай – 5 століття до нашої ери. І не можна недооцінювати оцю інформаційну війну, яку вже вели проти нас багато років проросійські сили. І треба своє серце тримати для правди, для віри і України. І пам'ятати, що нам потрібен президент, який поведе нашу Україну європейським курсом. Той, який нас захистить. А не артист, який має амбіції стати президентом. Дякую. Нагадаємо глядачам, що якщо у вас є питання, телефонуйте за номером телефону 067-35-40-434. Зробимо коротенький підсумок нашої дискусії. Отож, Порошенко, позитивні та негативні сторони. До позитиву наші спікери віднесли декомунізація України, створення армії, впровадження реформ, створення церкви, децентралізація, міць характеру, ненависть до Росії, україномовність, джавелін, збереження території України, створення професійної армії, проведення... повернення автокефалії Православній церкві Томос, цілеспрямований європейський курс, грамотна політика та оборонна здатність армії. До негативних сторін чинного президента відносимо реформи, команда, олігархія, недопрацювання, а саме корупція, недостатня увага в соціально-економічній сфері, а саме ціни на газ, маніпуляція виборчої кампанії, кадрова політика, слабкість інформаційної боротьби з Росією. Щодо кандидата у президенти Зеленського, позитив. Нова людина у політиці, відомий, примітивний гумор та артистизм. І до негативних рис – політична амбітність, немає досвіду, невиконання обіцянок, команда, бездуховність, олігархія, неготовність до посади, переваги щодо Росії, громадянська позиція, маніпуляція виборчої кампанії, скритність від медіа і неукраїномовний. Нагадаємо, що у нас відбувається політична дискусія на тему «Передвиборча політична розмова на Золочівщині». Якщо у вас виникли питання, телефонуйте нам за номером телефону 067-35-40-434. Переходимо до наступного питання. Які головні проблеми на сьогоднішній момент мав би першочергово вирішувати президент? Я опять, я крім релігії, так нічого не буду говорити, тому що політичними справами хай займається друге. Саме перше повинно бути за процес завершення церкви формування. Який почало, він повинен бути доведений до кінця, що ми опять не... що нам дали, а ми це все втратили. А зараз таке може бути все, може бути. Це саме головне його завдання. Ну, друге завдання, як... Знаєте, як зустрічаєш тих бідних людей, пенсіонерів, що? Що вони не мають реально на що жити. Як вони мають ту пенсію 1500 гривень? При наших комунальних послугах чи ще щось, це дуже важливо.
щоб хоча б люди дати хоча тим пенсіонерам і хто малозабезпеченим, щоб людина могла собі піти купити, щоб вона не бідувала, щоб менше ми по секундах ходили, я вам чесно скажу. Це вже би було вже нашого добробуту. Бо я сам хочу теж по секунду такої млоїмості. Це у мене другий. Про церкву і все. У мене все. Остальне ви все знаєте, що вам треба. Дякую. Хай Бог допомагає. Ще раз питання про головні проблеми на сьогодні. Першочергово вирішувати президент. Я думаю, що до всіх тих проблем, які ми вже мали на цих виборах, ми однозначно отримали ще одну велику проблему, яка, напевно, і на парламентських виборах ще більше поглибиться, а саме ще більше така поляризація пішла нашого всередині українського народу. І в цьому насправді винні, напевно, двоє кандидатів. В цьому винний і тиск ззовні на Україну, як ми казали, і інформаційна така атака зі сторони Росії, в цьому винні і ми з вами. І ми з вами винні, тому що ми забуваємо, що коли ми виберемо президента, нам все одно нам з вами жити разом. І не лише президент працює в цій країні, працює Верховна Рада, працює громадянське суспільство працювати, маємо працювати і ми, кожен з вами. Для того, щоб Україна, тобто, добре розвивалась, кожен має служити для цієї України. І насправді нам буде важко після цих виборів, тому що багато людей, які були близькі, які разом волонтерили, разом займалися, працювали в громадських організаціях, дуже багато людей розійшлися в цих, по-справжньому посварилися в цих, на цих виборах, і це дуже велика проблема, яку нам вирішувати найближчим часом, всім разом, в тому числі президенту. Звісно, комусь, напевно, доведеться будувати спочатку всю міжнародну роботу. Також з такого важливого це підготовка до виборів, які будуть в Верховну Раду, тому що це будуть дуже важливі, надважливі вибори. І насправді важко позаздрити будь-кому, хто буде президентом в цей час, тому що Верховна Рада буде визначати дуже багато в державі. Ну і звісно, робота над армією, робота над захистом кордонів, робота на те, щоб перемогти в війні і саме перемогти, а не просто здатися і завершити її. Дякую. Першочергово, що потрібно робити президенту, так це довести до кінця ті справи, які були розпочаті в першій каденції, так? Але довести до кінця з поглядом на те, от на ті проблеми, які зараз виборці, народ України висуває. Так, потрібно довершити реформу децентралізації, потрібно завести, повторюю вже неодноразово, але це найважливіше, що в нас є, Україну до Євросоюзу і до НАТО. Тоді, напевно, і закінчиться війна, так, коли ми вступимо в НАТО. Хоча вже зараз, навіть поки ми не є членами НАТО, кораблі натівські стоять в порту під Одесою, так, вони охороняють порт, і Україна є найбільшим стратегічним партнером НАТО з тих країн, які не входять до її складу. Потрібно завершити реформу обов'язкової медицини, поліції, завершити реформу освітню, звісно ж. Тобто президент повинен завершити правильно, мудро, з холодним розрахунком це все, що він почав. Він повинен, знову ж таки,
розвернути, якщо Україна вже є розвернута, так, на 180 градусів від Росії, потрібно просто відбігти ще далі від них. Коли ми відбіжемо від них далі, так, проблем буде, повірте, набагато менше. Але от основним питанням, яке після виборів потрібно робити, ну, просто негайно, це є те, що в силу такої передвиборчої кампанії, особливо яка зараз проводиться на другий тур, хто б що не казав, але, на жаль, українці є поділені. Ви гляньте, зараз є ситуація, що, ну, в сім'ї не говорять, люди сваряться в колективах, люди сваряться в домах, так? Гляньте, що робиться в соцмережах, так? Колись воно було би смішно, зараз соцмережі, в принципі, це є от якраз це поле, де людина висловлює свою думку. Не кожен має мужність сказати в очі, так, але, ну, писати в соцмережах може кожен. Україна є поділена, так? І от основним завданням, якщо ми хочемо зберегти свою державність, якщо ми хочемо зберегти Україну, люди добрі, так, то президент повинен об'єднати от тих якраз людей, які зараз, ну, скажімо так, мають протилежні думки. Дякую. Головною проблемою для нашої країни це є корупція, хоч якось поступово, але ми мусимо її подолати. Починаючи зі себе, ми маємо давати кожному можливість подолання корупції. Друга проблема – це припинення війни та зміцнення армії. Потім розвиток промисловості і збільшення робочих місць. Я, наприклад, закінчую коледж і уявлення не маю, де я можу працювати зараз в теперішній країні за таку зарплату. Ну, це просто виживання. Нам вже, наприклад, надоїло виживати. Ми хочемо жити, як нормальні люди. Тікати за кордон – це єдиний варіант. Якщо так буде думати кожен, це, я не знаю, країна просто занихає. Підвищення рівня життя в Україні, тобто підвищення заробітних плат, як я вже наголошувала, і зменшення пенсійного віку. Вирішення проблем з газом і погашення державних боргів. Наприклад, якщо ми хоч якось подолаємо оці всі проблеми, у нас буде можливість вступити до ЄС. Тому що заборгованої країни з великою кількістю проблем Євросоюзі не потрібно. Ніхто її за собою тащити не буде. Дякую. Шановні залучив'яни, перш ніж висловити свою думку, що в першу чергу мав би робити президент України, хочу нагадати, що ми в лютому 2014 року добилися обмеження повноважень президента і перейшли до моделі парламентсько-президентської республіки. Але в свідомості людей за все, що відбувається, все одно покладається вина на президента. І вважається, що президент, як чарівною паличкою, може вирішувати всі проблеми. І тому багато тих питань, які має вирішувати Кабінет міністрів, Верховна Рада, прем'єр-міністр, покладається, власне кажучи, на президента. А по нашій Конституції економічний блок проблем мав би вирішувати Кабінет міністрів, а, власне, питання зовнішньої політики, безпеки, обороноздатності мав би вирішувати президент. Тому я висловлюю ті побажання, які в першу чергу має робити глава держави, президент. По-перше, добитися введення миротворчих сил Організації Об'єднаних Націй на кордоні між Україною і Росією. Іншого способу завершення війни зараз не існує. Тому що, якщо перерветься артерія, яка з'єднує так звані міфічні ДНР і ЛНР з Росією, тоді вони більше ніж кілька місяців не протримаються. Зрозуміло, що це є проблем на території, яку треба багато років ще адаптувати, але тим не менше це ключове питання – добитися введення миротворчих сил ООН. І, власне кажучи, чинний президент Петро Порошенко робить конкретні кроки якраз в цьому напрямі. Другий момент – це, безумовно, прискорити процес входження України в Європейський Союз і НАТО. Ідея Зеленського про референдум є провокаційна, тому що в і так розділеній країні референдум – це новий поділ країни. Замість того, щоб ти в одному напрямі, це дискусії, поділ і втрата часу. Ось. І коли не можна відкрито сказати, що я проти ЄС чи проти НАТО, то кидається ідея референдуму. І також
хочу сказати про те, що президент повинен виступити з законодавчою ініціативою про прийняття Верховною Радою цілої державної програми інформаційного захисту держави. Ми виявилися незахищеними від інформаційної війни. Якщо держава не буде в тому вибудовувати цілу систему дій, то ми будемо постійно піддаватися різним таким впливам, а сучасні соціальні мережі дозволяють дуже багато технологічних аспектів, як зумбувати людей, ефект 25-го кадру, ефект підсвідомості. І зараз я переконаний, що є дуже багато айтішників, путінських агентів, які дуже тонко працюють, ми навіть про це не знаємо, на те, як сформувати негативну думку людей, як настроїти проти всього українського, проти влади, один проти одного. Тому інформаційна безпека – це одне з пріоритетних завдань, яке має вирішувати президент. Дякую. З моєї точки зору, для президента в даній ситуації сьогоднішнього дня дуже важливо продовжувати, зміцнювати міжнародну підтримку. Тому що дуже багато речей, які вдалися в нашій державі, вони вдаються завдяки тому, що ми маємо підтримку міжнародної спільноти. З іншої сторони, міжнародна спільнота робить на нас ставку і нас використовує і експлуатує як буферну зону проти агресивного східного нашого сусіда. І тільки, друзі, справді сильна людина, дуже професійний політик, здатний проводити домовленості, виносити питання, переконувати міжнародну спільноту в необхідності, в їхніх же інтересах підтримувати нашу державу. І якщо говорити про пріоритети, то, власне, це один із трьох напрямків, конституційних напрямків функціонування президента, і для мене він базовий, він пріоритетний. А якщо говорити про те, що варто, на що варто звертати увагу президенту, от, якщо чути, то в першу чергу чути кого? Для мене в пріоритеті номер один – це чути наших військових, які пройшли службу в зоні бойових дій. Ті цінності, які вони винесли, ті погляди, з якими вони живуть, ті очікування, які вони покладають на майбутнє, вони мають бути базовими для подальшого розвитку нашої держави. І пункт номер два – це наша молодь. Тому що це перспектива. Хай побажання молоді, як завжди, молоді, емоційні, їм треба все і швидко. Випускнику 18 років, заробітну плату вище середнього, а бажано ще вищу. Треба людям, молодим людям треба вчитися баланс знаходити. Пропозиція і побажання. Що я можу запропонувати і які мої очікування? Але це нормально, що вони такі. Це нормальна ситуація будь-якої молодої людини. Треба бути амбітними, треба ставити високі цілі, високо піднімати планку, тоді ти багато чого досягнеш. Це правильно і класно. І не можна їх випускати з поля зору. З ними треба мати постійний діалог, наводити аргументи і брати від них величезно, як на мене, величезний заряд, потенціал, енергію і креатив. Там безліч мудрих, цінних думок. Отакі два пріоритети, на мою думку. Отже, головною проблемою на сьогоднішній день, вважаю, треба прийняти закон нарешті про мову. Якщо Григорій Сковорода міг знати 5 мов, не маючи інтернету і всіх допоміжних засобів, то всі державні службовці України однозначно і безповоротно лише українською мовою, а попри те вивчайте всі інші мови. І сподіваємося, що отих більше ніж 2000 поправки, то через те, що всі так хочуть зробити бездоганний закон, а не просто його провалити. І ми сподіваємося на вплив президента
на мудрість і на патріотизм. Далі я буду дуже коротко. На часі закон про імпічмент президента, щоб показати, що сам не боюся, і іншим. Показую приклад. Однозначно закон про вибори, бо після квітня наступає інша епоха. Закон про незаконне збагачення в такому форматі, в якому його приймуть європейські країни, і ніхто в ніякий суд не зможе відмінити, що він неправочинний. Я би хотіла, щоб ми вже побачили звітність і результативність НАБУ, САП, тому що такі великі кошти, які на них потрачені, ну, вимагає звіту конкретно перед своїм народом. Я би хотіла, щоб почали розв'язуватися проблеми з офшорами. Це діло треба прикривати. І нехай гроші наші працюють на нашу країну. Дуже великої ваги треба приділити малому і середньому бізнесу, бо завжди всі країни тримаються, власне, на оцих підприємцях. І важливим, дуже важливим це є посилення інформаційної політики в Україні. І на Сході потрібно на кінець-то Міністерству інформації попрацювати в повну силу. І, власне, тут я хочу трошки взяти часу на порівняння, як може спрацювати інформація в одному і в другому випадку. Я зачитаю лише коротенький уривок Романа Іваничука, нашого великого просвітянина, про події 17 липня 1992 року. Коли я переглядала, отримала величезне задоволення. Вернулася в часи своєї молодості, співставила те, що я пам'ятала, з тим, як воно виглядало. От одна із його таких цитат. «Народ втомився, бо особливої ейфорії від прийняття декларації про державний суверенітет України, який, власне, в той час промігся наш український парламент, не передбачалося. Отже, вважалося, що народ втомився, і ця фраза звучить зараз. Втомився від чого? Не було ж ані війни, ані голоду. Є нормальні нестача, дорожнечі, впевненість, які повинні бути після розпаду імперії. Впевненої частини народу виробилося з цієї причини споживацьке ставлення своєї влади, яку я аж ніяк не намагаюся ідеалізувати. Могляв, ви, депутати, нічого доброго не зробили. Базікаєте собі в парламенті, ото, що й проголосили Україну, а коли ви вже її проголосили, то дайте нам на стіл усе готовеньке. Ми нині стали жити гірше, ніж за большевиків. Аналогія, тільки слова «большевиків» нема. Прослідковується так, як ніби нав'язана якась мантра. І друга річ, коли взяти це книги, а це телебачення, хочу процитувати. Деколи ми недостатньо уваги приділяємо тому, що по телебаченню говорить декілька років тому. У 2017 році в передачі «Влащенко» на телеканалі ЗІК Юлія Тимошенко говорила таку річ, що ключові олігархічні клани підготували на посаду президента України свого кандидата, який через свою некомпетентність буде не лише маріонеткою в руках великого капіталу. Насправді, я хочу, щоб люди знали, що готується новий кандидат на президентські вибори від об'єднаної олігархії. Вони не готові здавати свої позиції. За її словами, цей кандидат зеленого уявлення не матиме ані про економіку, ані про фінанси, ані про кризу, ані про війну. Їм, тобто олігархам, потрібна маріонетка в руках. Я не хочу називати прізвищ, люди побачать це, але ключові клани країни готують собі маріонетку. І ця маріонетка мусить бути таким собі болванчиком, який буде сидіти на президентській посаді. А за спиною вони будуть знову всю цю поганку, яку вони роблять зараз, крутити. Це було сказано Юлії Тимошенко у 2017 році. Вибачайте, що я зачитую, але не хочу помилитися і десь не, якось не так подати слова. І тому нам потрібно надавати цьому всьому великого значення. Бо інформування впливає на нас, але треба вміти читати, аналізувати і думати. Дякую. Дякуємо. Що ще я хочу додати? Я хочу, щоб новий президент, коли він прийде, щоб він взяв за основу держави сім'ю, щоб нам не диктували умови там 50 чи 20 чоловік нетрадиційної орієнтації, чи ще хтось другий, щоб більшість була
бо так не можна жити, бо це гріх. І ще я одне хочу сказати. Ви тут говорите всі про корупцію. А ви що, не знаєте, як її побороти? Всі говорять, президенти, корупція, корупція. Вона ж дуже просто бореться. Дайте людям зарплати не по 1000 гривень, а по 1000 доларів. Лікарям дайте по 2000, поліцейським дайте по 2000. Простим людям зробіть мінімальну зарплату, тоді ніхто не буде брати ні хабарів, нічого. Як ви хочете побороти корупцію, коли людина має, там той пенсіонер має, я вже казав, 1500 гривень чи до 2000, його зупиняє поліцейський. А там штраф мінімальний від 250 і вище. Це як? Це п'ята частина його доходу. За що він буде жити? За що хліб? А так він дасть 50 чи 100 гривень їде. То як його наказувати? Ви мені поясніть. Оце і корупція. Як дасте людям зарплати, і корупції не буде. Все дуже просто. Як ви не знаєте, то я вам підказую, як корупція. Дякую. Корупція буде, але вона буде вверху. Все. Хай Бог допомагає, розум дає для того. Зараз будуть мати можливість. Нагадаємо глядачам, що зараз відбувається політична дискусія на тему «Передвиборча політична розмова на Золочівщині». І зараз глядачі політичної дискусії можуть висловити свою думку. Прошу. Ну, я як представник братства УПА хотів би вам сказати, якщо б сьогодні тих наших хлопців, які 10 років воювали за Україну в 40-х, 50-х роках, вони б сьогодні раді були сюди, наші символи, держава. Вроді би все добре, дуже гарно. Але хочу вас запевнити, щоб вони і декого положили на лаву і дали пару буків, і добрих буків тим, хто голосує за ту людину, яка сьогодні називає українську державу державоповією, а Томос... Таке святе слово Томос називає термосом, який показує в своїх передачах українців якимись слабоумними, щубами в парварах, шароварах і так далі. Хіба можна довіряти таким людям? Тому ще раз прошу, люди, думайте. Дякую. Так. Чи є ще бажання у когось висловити думку? В мене швидше таке... Трошки відійти від розгляду кандидатів, а звернутися до тих 40% мешканців України, які не прийшли на виборчі дільниці. Задумаємося, хто ці люди? Чому вони не прийшли? Наступне питання, чому в державі немає закону притягнення до відповідальності за те, що громадянин не взяв участі у виборчому процесі? Є держави, Мексика, є інші країни, які мають адміністративну відповідальність, штрафують, включно до 3 місяців позбавлення волі, притягують, це малесенькі країни, притягують до відповідальності за те, що громадяни не прийшли, не явилися, не беруть участі в виборчому процесі, не в майбутньому своєї країни. Я би хотів ще до молодшого покоління, представника Ірини Кухти, в вашому середовищі, молоді люди, багато ходили на вибори? Чи були такі, що знехтували? Можливо, прошу. Відповідь. Прошу дати відповідь на запитання. Чесно, на моїй виборчій дільниці, там, де я віддавала свій голос за певного кандидата, я не спостерігала ніякої молоді. Всі люди старші. Я перший раз голосувала, може, я прийшла запізно чи зашвидко. Я була серед старших одна, 18-річна, можна сказати, людина. Нічого більше я не можу сказати. Це говорить про відсоток активної молоді загалом у молодіжному середовищі. Нічого не. Чи може ще хтось зі спікерів дати відповідь на таке питання? В принципі, Марко зараз заторкнувся питання відповідальності. І мені хотілося би якраз оце довкола оцієї риси, здатності людини до відповідальності, зробити деякий аналіз, все-таки, наших кандидатів, друзі, дозвольте.
Отже, дотепер я для себе не знаходжу пояснення тій ситуації, як запропонована була кандидатом Володимиром Зеленським провести дебати на стадіоні Олімпійському. Я тут про відповідальність кандидата в президенти. Що домінувало? Відповідальність державного мужа? Чи провокація шоумена? Тому що, якщо говорити про відповідальність, то я хотіла би запитати, друзі, а як організувати безпечне проведення дебатів? Безпечне проведення дебатів, де в центрі уваги двоє перших людей держави, два кандидати на посаду президента. Де 70 тисяч глядачів – це люди, які заряджені різновекторними емоціями. І кожному хочеться довести свою перевагу. Як організувати безпеку, шановні? Скільки треба військовослужбовців, поліції, нацгвардійців задіяти? Кошти. Відповідно, профінансувати, проплатити і так далі. Ну, яка відповідальність? І наступний момент, друзі, якщо про відповідальність, завжди можна, до речі, і тут була мова про те, що суспільство ділиться, люди посварені, в сім'ї люди пересварилися. Друзі, давайте перескочимо з рівня наших емоцій на рівень розуму. Це ситуативна подія. Вибори один раз на 5 років. Ми вибір зробимо. Сподіваємося, що він буде прогресивним для держави. Але навіть якщо він буде негативним, то наша держава має певний запас міцності, і вона буде боротися, відстоювати себе, рухатися вперед. Нам потрібна єдність, нам потрібна взаєморозуміння, взаємодія, щоб завтра, післязавтра і через місяць, через рік спільно працювати на користь держави. Тому, якщо на рівні розуму, то скажімо своїм близьким, своїм рідним, ти для мене не змінився. Я до тебе відношуся так, як і раніше, бо я тебе знаю, ти не став ні гіршим, ні кращим від того свого голосу, який ти обрав. Ми просто з тобою обоє підпадаємо під маніпуляцію. Хтось більше, хтось менше. Та зрештою, ще є отой об'єктивний час, ще є отой час до 21-го числа, друже. Переглянь свою позицію. Зроби свій вибір з точки зору не емоції, хочу, не хочу, а з точки зору корисно для майбутнього, нашого спільного. Чи, напевно, користі тут буде мало? І все. І ми далі з тобою розуміємо один одного. Тому що є вищі цінності, є вищі цілі, а є повсякденне. А є повсякденне, в яке нас постійно стягують, постійно закидають. Знову ж таки, в суперечку, в конфлікти, з яких потім дуже і дуже важко виходити. Щодо відповідальності. Друзі, а зараз я б хотіла, направду, звернутися до, в першу чергу, до матерів. Тих людей, які йдуть на виборчі дільниці. Тому що, шановні жінки, шановні матері, ми з вами потрапляємо в таку ситуацію, коли в нас велика кількість, я вже згадувала, сотні тисяч людей прийшли з фронту. Сотні тисяч людей мають свою позицію щодо майбутнього нашої держави. Сотні тисяч людей, які на фронті втратили своїх побратимів, втратили своє здоров'я во ім'я держави України. І якщо ми зараз з вами помилимося в виборі, якщо новий президент почне робити хоч найменші якісь рухи в сторону того, щоб знівелювати, погіршити ситуацію України, її незалежності, ситуацію її незалежності, то ви розумієте, що ті люди, які багато чого втратили, вони ж прийдуть і будуть протестувати. Вони не погодяться з тим, щоб їхня ціна
була даремною. А це, як правило, люди, для кого зброя є продовженням руки. Їм легше вистрілити, аніж переконувати. Ситуація цілком реальна, вона може такою бути. І з другої сторони, влада, яку ми з вами своїми голосами легітимізуємо, буде виставляти в тих самих молодих людей, тих самих учасників бойових дій, або і не учасників бойових дій, тільки вже в одностроях поліції Національної гвардії, в охорону собі. І ми ж розуміємо, що ми маємо дуже високу ймовірність Третього Майдану. До речі, російські засоби масової інформації одночасно всі одностайно затихли. Чому затихли? Та бояться. Бояться наврочити, бо вони ж бачать, як вони нас підштовхують в цю ситуацію. Тому, друзі, для нас дуже важливо, справді дуже важливо, робити вибір, причому вибір за того президента, якого ми можемо спрогнозувати. І тому чинний президент в тій ситуації є для мене особисто прогнозований. Ситуації були складні, були досить гострі, і ми знаємо, як він з них знаходить вихід. Які він приймає рішення і як він їх розрулює, що називається. І ми маємо кандидата в президенти Володимира Зеленського, який чомусь ховає свої думки, який чомусь в лапках, тому що тут зрозуміло, чому. Технологія така. Така технологія. Чим менше ми знаємо, тим більше ми додумуємо. А тут, друзі, справді, кажу як психолог, особливість така нашої психіки. Коли нам дають інформацію не повністю, а тільки її частинку. Наша психіка не мириться з тим, і вона мусить картинку доповнити. І ми її домальовуємо своїми уявленнями. І це от домалювання, воно базується на моєму життєвому досвіді. І ту саму картинку домальовує інша людина. Вона може погляди мати протилежні до моїх. І вона собі цю незавершену картинку домальовує, виходячи з свого життєвого досвіду, своїх переконань, своїх поглядів. І таким чином дуже невигідно зараз називати вектори руху, методи подальшого управління державою, тому що можна втратити частину виборців. А поки є невизначеність, ми собі самі дописуємо, дофантазовуємо, яким буде лінія цього президента. Але це, друзі, наша фантазія. І після вибору нам за це відповідати. Отже, ще раз говорю про те, що я вибираю те, що я розумію. Угу. Дякую. Попросимо коротко, дотримуючись регламенту. Дякую. Ще раз, я хочу сказати на це питання, чому люди не хочуть голосувати. Тому що люди кажуть, там все без нас вирішать. І тому вони не йдуть голосувати. Але я тут ще раз звернуся до історії. Розумієте, колись євреї ходили по пустині 40 років. Чому вони ходили по пустині? Тому що коли Господь їх привів землю і послав, він сказав, з кожного племені хай піде, обере розвідників. Ну, і території сучасного Ізраїля оглянуть. І коли то розвідники вернулися, вони пробули їм... в 40 днів вони якраз були розвідували всі землі. І вони прийшли і сказали євреям, тому всьому народу, який вийшов з Ізраїля, вони сказали, що Господь нас привіз в рабство, бо там сильні стіни, сильні мужі, що вони нас побивають, а наших жінок і дітей заберуть до себе рабинями. І тому і Господь сказав, а тільки Ісуса Навина коліно, воно сказало, що можна йти і це все забирати. За те, що вони не повірили, і за 40 днів Господь їм сказав, 40 років будете ходити по пустині. Так само ми на даний час, як Україна, ми в 92-му році
першому обрали незалежність, а лише 40 років не прийшло. І тому ми ходимо туди-сюди, як ті євреї, по тій пустині. Доки 40 років не пройдеш, а нам залишилося небагато дуже. Але як втримаємо, але як лишилося років 13-14, як ми це втримуємо, незалежність цю, то, можливо, воно так і буде, розумієте? Дякуємо. Це і історія. А історія все повторюється. Дякую. Нагадаємо глядачам, що зараз відбувається політична дискусія на тему «Передвиборча політична розмова на Золочівщині». І останнє питання, яке буде заключним нашої політичної розмови, це ваші очікування після цих виборів. Для того, напевно, щоб сказати про свої очікування, то я мушу пояснити, чому я тут і що для мене є ці вибори. Я прийшов сюди в першу чергу, тому що для мене це вибори, де ми вибираємо не Порошенка чи Зеленського, не якихось осіб. Ми немає таких міфічних осіб, які прийдуть і зроблять нам добро. Працювати доведеться нам, але ми вибираємо тут, де ми будемо працювати. Чи ми будемо жити і працювати в нашій Україні, незалежній, чи це буде якась частина федеральної землі нашого сусіда. Тому для мене ці вибори, в першу чергу, це дуже відповідально. І, на щастя, ми, як показав перший тур виборів, ми маємо можливість вибирати. Ми побачили, що багато хто заявляє, що треба більш жорсткіше, щоб президент застосував там адмінресурс, щоб краще проголосували за нього військові частини, тюрми і так далі. Але насправді нічого цього не потрібно робити. Потрібно йти до людей з любов'ю. Ви сказали, отче, спочатку, що злодій не піде красти, тому що він буде боятися кари Божої. Для мене, напевно, швидше за все, він, якщо буде християнином, він не піде красти, тому що він буде любити тих людей, яким він захоче зробити зло. І я думаю, що любов до ближнього, любов до наших українців, спільна праця – це те, як ми побудуємо нашу, завдяки чому ми побудуємо нашу державу. Але для того, щоб ми тут могли її далі розбудовувати, вона нам просто потрібна. І саме тому я тут, і саме тому я буду голосувати за Порошенка, тому що Зеленський для мене, в першу чергу, це загроза втратити незалежність, втратити державу, втратити демократію і не могти більше голосувати так, як ми захочемо на наступних виборах, скажімо. Тому це певні цінності, які я відстоюю, і які насправді зараз відстояти дуже легко. Потрібно просто прийти і розумно зробити свій вибір. Дякую. Дякую. Після виборів, скажу вам чесно, я жодного разу не був в Криму. Знаю, що там гарно, знаю, що там гарна природа. Море, скелі, але жодного разу я там не був. Я хочу і вірю в це, що після виборів найближчим часом я зможу поїхати в Крим, в наш український Крим, де буде висіти жовто-блакитний прапор, де можна буде сказати «Слава Україні», не боячись про це, і відповідь буде «Героям слава». Я хочу жити, і щоб моя дитина, майбутні діти, жили в сильній, вільній, незалежній, мирній державі, державі вільних людей, які йдуть своїм шляхом. Пам'ятаю, будучи ще зовсім маленьким, дуже часто я був присутній при політичних таких бесідах старшого і найстаршого покоління. І чомусь зараз мені так воно згадалось. Взагалі, коли мова йшла про Україну, про державу, про неньку, про батьківщину, скільки емоцій було вкладено взагалі в те слово «Україна», так, «Батьківщина». Коли бабця, як правило, говорила це слово, то там були такі якісь емоції
любові, так, емоції сили, емоції стабільності, емоції боротьби. Були емоції болю, звичайно, але надзвичайний такий націоналізм, патріотизм і любов був в тих словах. Зараз без проблем, так як ми бачимо, можна обізвати мою державу, нашу державу повією. Тобі за це нічого, ну не то, що нічого немає, тут якби за тебе ще й голосують 30% населення України. Я з повагою ставлюся до всіх, хто проголосував за Зеленського, так? Але хочеться попросити вас, щоб ви інформацію сприймали не якось так односторонньо, однобічно, з Інстаграму, там, як правило, так, чи соцмереж. Будь ласка, вийдіть за межі, подивіться, є альтернативний варіант. Послухайте когось, послухайте своїх батьків, послухайте старших. Подивіться, почитайте ще інформації більше, так? Ну, я надіюся, що свій вибір ви зміните. І отже, на майбутнє я хочу жити в країні, забути як страшний сон, от ті всі, вибачте слово, маразми, які проходять, що можна робити будь-що, викликати будь-кого, робити просто, ну, просто дурні якісь шоу, незрозумілі речі з тої країни, так, і воно якось то все так відбувається безпроблемно. Я хочу про це забути як про страшний сон і далі рухатись в країні в тому тонусі, так, і в тому напрямку, який був заданий він, оскільки це вперше напрямок, який може принести нам ту країну, про яку я щойно сказав. Дякую. Після виборів я сподіваюся включити телевізор і подивитися дійсно гарні новини. Я не хочу чути про бойові дії на АТО, скільки людей там загинуло, які є заборгованості в країні. Чесно, не хочу. Я хочу чути тільки хороші новини про розвиток промисловості, про розвиток економії, щоб все у нас було гаразд. Щоб за кордоном Україну знали не якусь, як, я не знаю, збідовану, змучену з тими всіма проблемами країну. Я хочу, щоб її знали як сильну і могутню. Чесно, я сподіваюся, що ми оберемо дійсно українського президента. Дякую. Шановні золочів'яни, позиція Народного руху України в другому турі визначається нашою позицією з часів проголошення незалежності. Ми завжди стояли за національну державу, за мову, за культуру, за національні цінності, за демократію. І було таке рішення, що якщо наш кандидат не проходить в другий тур, то ми підтримуємо того кандидата, який ближче до наших цінностей, до нашої програми. З тих двох кандидатів, які потрапили в другий тур, ближче до наших цінностей, однозначно є Петро Олексійович Порошенко. Але підтримуючи його, ми надіємося, що будуть зроблені серйозні висновки, в першу чергу в кадрових питаннях, в соціально-економічній політиці, тому що тим користаються опоненти, і вони вже в великій мірі скористалися. Я хочу наголосити на тому, що мені імпонує більше той президент, який прямо називає обличчя ворогові, що він є ворог. Мова йде про путінський режим, на руках якого кров наших співвітчизників. Чому ж пан Зеленський відверто не заявляє, от тут сидить отець, священник, як під час хрещення дитини говориться, відрікається від диявола. Чому він не скаже прямо проти Путіна? Тому що на то закручені дуже великі механізми його підтримки. Він не може цього сказати. Хочу також наголосити на тому, що день після завершення президентських виборів посилиться інформаційна війна Росії проти України. Тут треба бути готовими, тому що почнуться зразу парламентські вибори. Хоч офіційно не будуть оголошені, але вже будуть все робитися, щоб взяти під контроль український парламент, щоб він був підконтрольний Кремлю. Для того будуть кидатися великі гроші, інформаційні ресурси. Ми повинні бути готові до такого протистояння і робити дуже мудрий вибір. І на завершення. Сам день 21 квітня є такий трошки особливий. Чому? Почну з негативу, що 21 квітня народився диктатор Адольф Гітлер. І в тому відношенні, так якби, той день носить такий негативний відпечаток. Але є позитив, що 21 квітня буде вербна неділя, наше велике християнське свято. А посвячена верба, лоза має велику силу, вона вигоняє диявола, нечисту силу, дурні думки з людей. І я думаю, що ця посвячена лоза допоможе нашим співвітчизникам, нашому народу зробити правильний вибір в сторону Європи, демократії, наших національних цінностей. Дай Боже правильного вибору, дорогі шановні співвітчизники. Дякую.
Українська нація неодноразово дивувала світ силою духу. І є в нас заложений потенціал, і він в нас функціонує. На сьогоднішній день, друзі, українська нація має першого сильного президента. Тому-то він і не подобається нам часто. Тому-то він має багато опонентів. А де ви бачили сильну людину, яка всім подобається? Сильна людина – це не та, що для не те телятко, яке до двох корів підходить. Сильна людина – це свої погляди, це конкретні устрімління, це конкретні методи. Так, до нього його важко переконати, його тяжко, важко переконати, спонукати, змінити свою думку. Так, так. Друзі, ми дотепер хотіли з вас, я часто чула у розмовах, нам би українського Піночета. Так, ще не Піночет, далеко не Піночет, але сильний. Чого ми хочемо тепер? І тому, друзі, моє очікування, що ми все-таки вміємо чути один одного, і після 21-го числа я буду обнімати своїх друзів, я буду тиснути руку своїм знайомим, я буду усміхатися всім зустрічним людям по дорозі, тому що ми всі зможемо зітхнути з полегшенням. Богу дякувати, Україна встояла. Мої очікування – це якнайшвидша перемога, як військова, так і ідеологічна. Ми повинні назавжди відірватися від Російської імперії. Ми повинні побороти в наших душах, в наших головах оці залишки цього імперіалізму, який не хоче нас відпустити. Ми розуміємо, що це потребує дуже великих затрат, сил, часу. Але ми до цього йдемо. У нас немає дороги назад. Я хочу, щоб кожен українець зрозумів, що Україна як держава потрібна мені, тобі і кожному з нас. Сильна держава тоді, коли сильне громадянське суспільство. Нам потрібно розбудовувати громадянське суспільство. Ключова фраза – що я можу зробити для вирішення якоїсь проблеми? Наразі в нас дуже часто звучить фраза «Хто мені це зробить?» А що мені дасть один чи другий? 2000 років тому Ісус нам дав християнство. Чи всі скористали повною мірою з тої великої благодаті? Далі я очікую на те, що в нас буде повномасштабна розбудова, ну, не знаю, як назвати ті інституції, які будуть готувати молоду політичну еліту. У нас є дуже грамотна молодь. У нас є освічена молодь, готова до реформ, смілива. І потрібно використати їхній потенціал, додати досвід тих, хто вже стояв на початку розбудови української держави, і разом зміцнити нашу державу. Поєднати досвід, силу, вміння і швидку навчабельність сьогоднішньої молоді. В першому турі не тільки президент отримав зелену картку, але й парламент. Тому що, напевно, вже з 22 квітня, може, і з 23-го почнеться вже парламентська агітація, і, власне, вже парламентарі, політичні партії повинні робити ревізію своїх обіцянок. І розуміти, що вони мають активізувати свою роботу і давати нам хороші закони, бо до осені не так далеко. Ми очікуємо від політичних партій, що вони об'єднаються. Якщо кандидатів президентів так багато, і кожен з них захоче якусь політичну силу вести за собою в парламент, ну це буде занадто. Це занадто. Максимум 3 партії. І треба подумати парламентарям і разом з тим і зменшити їхню кількість. Для чого нам так багато, коли більшість із них собі дозволяють не ходити на роботу? Тому ми очікуємо на те,
що всі будуть відповідальними, зроблять правильно свій вибір за президента, який веде Україну правильним шляхом, за президента, якого дії ми вже бачили. І коли говорити про помилки, я часто своїм учням наводжу такий приклад. Ми любимо вказувати пальцем на когось. А куди дивляться в цей час три інші пальці, які ми складаємо? А дивляться на нас. Отже, тричі треба перевірити себе. Хто з нас бездоганний? Хто з нас ідеал, який ніколи не робив помилки? Важливо визнавати свої помилки і виправляти. І допомагати президентові, допомагати всім, хто є біля нас, ці помилки вчасно виправляти, а не вмивати потім руки, як Пилат, і шкодувати, і нарікати, і вказувати один на другого, бо це ви мені казали, чи ви мене намовляли. Треба твердо вибрати президента, який вже сповідує українські всі традиції, який вже зміцнює Україну, а не ризикувати. А потім не страхатися в страшному сні і думати, звідки у нас візьмуться старі нові обличчя. Нам потрібна перемога. Україну вже поважають в світі. Освічених людей поважають всюди. Потрібно братися до роботи. І поки є ще час, молодим рекомендую багато почитати. Тепер модно читати, правда? Мені дуже приємно, і ми, просвітяни, бачимо на форумах книжкових, як багато молоді. Ви знаєте, це такий великий прорив, це таке велике зрушення. Але треба деколи згадати історію і начитатися тих фактів, які додадуть нам сили, і які будуть додатковою такою енергетикою. Згадати про хлопців-крутян, яких було всього-навсього, рахуємо, 300, і вони абсолютно не прораховували свої кроки. Вони готувалися за Україну покласти своє життя. І тому ми маємо всі сили докласти для того, щоб кожному з нас була потрібна держава, щоб кожен з нас гордився своєю Україною і щоб кожен з нас зробив правильний вибір за президента, який вже багато зробив, а не кандидата в президенти, який, скажімо, ще не висвітлив повністю свою програму. Не ризикуймо. І ви знаєте, Юрко Журавель, він є лідер групи «Атвінта», так? Так, здається. Мені сподобався один його допис, коли він звертався до Петра Порошенка і казав, що додайте драйву, пане президенте. Ми вас підтримуємо і пам'ятайте, що я вже гострий олівець для того, щоб вас підкритиковувати. Але додайте драйву, ми з вами. Дякую. Що я хочу сказати на кінець. Що ми, як ми обираємо країну, знаєте, я подивився карту голосування. І ви знаєте, от саме більше, як мені Захід голосує, як говориться, головою. Ви знаєте, в мене багато родичів живе на сході України. І багато є знайомих, ну, серед України. І розумієте, як я все говорю, все включає в себе релігія, в цьому проблема, розумієте? Там люди, вони далекі трохи від релігії. Як там люди є, то ті, що вірять, вони і дійсно вірять. А остальні, більше 90% чи може 95%, абсолютно не вірять. Їм все одно, чи є піст, чи нема піст, чи є там щось. Абсолютно. І тому я не здивувався, що там такі високі показники були. Президент, який до релігії відношення... кандидата в президенти, який до релігії абсолютно відношення не має. А в нас люди трохи віруючі, але теж в нас люди віруючі, як вони говорять, ми хочемо нового. Але знаєте, мені страшно стає, коли в нас буде бездуховність. Ви знаєте, я трохи поїздив по світу, і я стикався з Росією, з людьми, які повністю не хрещені. А не хрещена людина, якщо брати духовний, хтось вірить, то вона просто, коли вона помирає, вона автоматично йде в пекло. Це людина не хрещена, і тому Господь дав хрещення. Розумієте? І це мені, коли до нас прийде
ну, влада, яка буде бездуховна, яке буде основне збагачення, це буде дуже великою проблемою. Тому що люди в основному тягнуться за лідером держави. А як він такий приклад подасть, це буде дуже негативно. У нас і так дуже багато є дітей без батьків, без нічого. Люди живуть без шлюбу, без нічого. Просто сьогодні один, завтра другий. Це все дуже погано. І тому у нас такі проблеми. Тому у нас, ви уявіть собі, колись з Радянського Союзу була одна аптека. Зараз скільки в Золочі аптек? Ви можете їх порахувати? І колись одна аптека хватала на все населення Золоча. І населення Золоча було більше, ніж теперішнє. А зараз зайдіть в будь-яку аптеку. Всюди очерді, очерді, очерді. Хочете жити нормально? Думайте про духовне. Це є основа основ. Не будете думати. Аптеки на вас не хватить. Я вам точно можу сказати. Знаєте, було колись, то були ті часи, коли сказали, що прийшов грип. Знаєте, в мене знайомі там сідали, покурили, покурили чоловік з жінкою. Маски оділи, поїхали ну, в місто чи кудись. Я нічого не купляв, я сказав, як Господь, все в світі є по Господу. Що він, як він зробить, так і буде. Господь сказав, що без волі Господа з людини волосок не впаде. Але людина повинна відповідати за вибір. Вона повинна йти голосувати, як їй дають вибір, щоб вона потім не казала, а от там все без мене рішили. Ти прийди, віддай все, зроби свій обов'язок, щоб потім ні на кого не казати. Що я хочу додати? Дякую. Ну, в основному все. Головне – духовність. Без духовності – це дуже-дуже великі проблеми. Я розумію, що більшість людей в це… Знаєте, буде так дивитися, дивнувати, бо вже все-таки 21 століття, не що в нас всім керує інтернет, інстаграм, вибираємо віртуального президента, якого вони бачили вживі, який навіть інтерв'ю не давав, вибираємо. Ми все віримо в то, в інтернет. І так само буде в тиждень, в неділю хрестна дорога, буде тисячі людей, але дуже з них багато виберуть кандидата, який йде, вибирає бездуховність. Як вони ходять до церкви, що вони думають, я не знаю, що в їхніх серцях і в головах. Але Господь сказав, що віра без діл мертва. Тому що мало сказати, що я вірю, Господи, в тебе. Треба ще ділами підтвердити. Хай Бог допомагає і розум дає. Бо його трохи маловато в людей, я вам чесно скажу. Дякуємо. Повідомляємо присутніх та глядачів, що до політичної дискусії запрошували представників як від Порошенка, так і від Зеленського. Тому слідкуйте за анонсами на сайті інформаційного порталу «Золочів.нет», де будуть спроби ще раз запросити прихильників обох кандидатів. Будемо надіятися, що прихильники Зеленського будуть присутні під час політичної дискусії. Дякую усім за увагу і на завершення скажу – залишаймося патріотами нашої держави і зробімо правильний вибір. Слава Україні! Я сказав, ще добавлю два слова. Що таке, я назву, що таке мудрість? Є. Мудрість – це не то, що людина закінчила два чи три інститути. Господь сказав, мудрість не виміряється, що в голові є вже седина. А мудрість виявляється в тому, той мудра людина перед Господом, той, хто виконує його заповіді і живе по них, той мудрим. А хто мудрий серед людей, і не а люди всі рахують його мудрим і розумним, але не виконує заповіді Божий, він Господа нерозумний виглядає в його очах. Щоб ви знали, що таке мудрість. Все, слава Ісусу.